Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам показати, як перевірити хід гідрокомпенсаторів після ремонту головки. Коли у нас головка після ремонту, і ми в ній відрізали сьодла, шліфанули клапана або навіть кинули нові клапана, у нас клапан падає туди вниз. Коли у нас клапан падає вниз, то шток клапана виходить вверх. Тут все логічно. І тепер дивіться. Шток пішов вверх. Стає менший ход гідрокомпенсатора, і вже в нас не буде зазору такого, як нам потрібно зробити. Щоб машина нас робила без перебоїв. Після ремонту нам потрібно перевірити, який тут зазор. У нас зазор повинен бути як мінімум 0,8 мм. У наші клапана пристукуються, йдуть вверх, сьодла розплескуються, і шток клапана йде вверх, вверх, вверх. Коли він йде вверх, ход компенсатора стає малий, і машина починає троїти, підгорають клапана і так далі. Це все приводить до того, що потім потрібно її розбирати. То під час ремонту зазор повинен бути як мінімум 0,8. Щоб нам його перевірити, нам треба зібрати головку. Я збираю її дуже простим способом. Скручую двома шпильками. Це на головках від Opel. Я обов'язково при ремонті головки беру розпредвал для того, щоб перевірити, чи він не кривий. Якщо він кривий, нам потрібно його відрихтувати. Бо коли в нас бієння розпредвала більше, ніж 5 соток, в нас автомобіль повинен троїти. В деяких випадках буває бієння розпредвала 10-15 соток автомобіль їздить. На різний автомобіль всі процеси відбуваються по-різному. Якщо ми відкриємо технічну літературу, ми побачимо, що у нас повинно бути якесь виступання клапана. Ми повинні поміряти, скільки у нас клапан виступає. Якщо більше, то його торсунути і так далі. Але на різні автомобілі в нас немає повної літератури. Скільки у нас повинен виступати клапан, або скільки він повинен утопати. То через це нам приходиться кожного разу збирати. Зараз в коментарях мені напишуть. Напиши, скільки в тебе тут клапан виступає і що в тебе гуд, і ми будемо так само робити, щоб ми не гралися з цим процесом, що зібрали головку, і тепер ми починаємо проміряти, який в нас зазор. Цих даних я вам не скажу з цієї причини, що гідрокомпенсатори бувають різні. У мене були такі випадки, що зробили головку, зробили головку класно, провірили, що кругом є зазор по 0,8, все супер. І клієнт просто поставив нові гідрокомпенсатори. Коли він машину завів, в нього один циліндр троїв. Так як клієнт був з другої області, йому прийшлося головку зняти, відправити до нас, і ми дивилися, що ми зробили не так. І коли ми перемірили зазори, то зазор там вже не був 0,8. А вже зазор був 0,2. Ми побачили, що зазори в нас не співпали. Із-за того, що компенсатори поміняли. І давайте не забувати про той момент, що коли ви перевірили зазори, розібрали головку, і там шліфанули, помили, там витерли, змістили масло, то ці всі компенсатори ви повинні поставити точно на те саме місце. Бо ми перевіряємо зазор від компенсатора. Перевірка робиться дуже просто. Ми рокер опускаємо вниз, вставляємо щуп і дивимося, чи він у нас заходить. Кулачок у нас повинен дивитися вверх. А всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу!